Про Чернігів сьогодні, про те, що зруйновано, та про відбудову міста будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною на відеозв'язку Ервін Міден. Думаю, не помилюсь, якщо скажу, що найвідоміший екскурсовод із Чернігова, історик. Вітаю вас, рада вас бачити. Пані Наталі, навзаєм. Христос воскрес, свята світлі. Воістину воскрес. Хочу запитати, коли, власне, повернулися в Чернігів? Ну, дуже пізно, позавчора. Тому встиг побачити місто вночі при в'їзді і вдень вже роздивився. Які були ваші перші враження від побаченого? Явно не зовсім радісні для душі. Справа в тому, що в'їжджав місто зі сторони району великого заводу «Хімволокно». І це район, який не надто сильно постраждав у порівнянні з Бобровицею, яка Щищена, чи з Масанами, теж одним з районів міста, чи Олександрівкою. Але враження були гнітючі. Плюс до того грозові хмари накладали відтінок уже такого смутку. Коли я в'їжджав все далі, глибше в місто, більш радів з того, що багато будівель вціліло, але життя явно змінилося. І в очах багатьох знайомих уже не ті радісні емоції, що були у лютому, але найбільш важливіше, що тут і нема ніякого страху перед неминучим чимось, але люди готові все робити для того, щоб місто знову жило. І, знаєте, найбільш радісно, що я зараз блукав по місту і вже лунають звуки музики. Хоч люди турбуються, де дістати гуманітарну допомогу. Сьогодні розпочалися великі громадські роботи по відновленню міста, розбирання зруйнованих будівель. Але тим не менш, люди починають думати, що скоро буде перемога. І ці емоції вже видно. Так що скоро будемо чути, певно, гарні звістки не тільки з Черніва, а взагалі з фронту. Ми раніше теж спілкувалися з мешканцями Чернігова, то вони нам розповідали, що їхні будинки теж перебувають в аварійному стані, в них не можна жити, по сусідству будинок розбомблений. Яка ситуація із вашою вулицею, із вашим помешканням? З моїм помешканням все добре. Я в Чернігові мешкав в гуртожитках і мешкаю Національного університету Чернігський колегіум. Моя власна будівля, будинок у містечку Синів, він постраждав радше від мене. Просто містечко Синів, дещо північніше від Чернігова, опинилося зразу 24 лютого під окупантами, і там росіяни не надто турбувалися щодо гуманітарної допомоги, тому дійсно була небезпека голоду. Домовилися, що зламають мій будинок наші ж мешканці Сиднєва і заради продуктів, які там зберігалися в погребі. Тому будинок цілий і, слава Богу, зміг допомогти сам будинок і запасливість моїх рідних. Ну, а щодо району Червоного мосту, де я помешкаю, він постраждав, не можна сказати, що тут нічого не відбулося. В цьому районі знаходилася будівля управління СБУ. Це історична будівля 19 століття. В ній зберігався архів СБУ по Чернігівській області. Це унікальні справи, слідчі документи по тому, які процеси робилися радянською владою над українцями в 1920-30 роки. Вчора підходив до цієї будівлі, це страшно споглядати. Вона вщент вигоріла. Я не впевнений, що вдалося зберегти хоч щось з документів, і певно для мене як історика це найбільша втрата в місті. Будівлі гуртожитку не постраждали, і це радує, але вчора майже кожен другий, з ким я спілкувався, мав втрати у місті щодо
їхньої власності. Це або вибиті шибки, або більш значні пошкодження. Але в будь-якому випадку, дійсно, стріляли тут по дуже таким важливим військовим об'єктам, які відігравали роль просто житла звичайних людей. Ну, головне, що дійсно після 24 лютого ми всі бандерівці, тому певно намагалися знищити всіх. От так справи. Якщо говорити про історичні пам'ятки, от крім цієї будівлі СБУ, чи є ще якісь зруйновані, в якому вони стані? Звичайно, є. Я думаю, одна з таких постраждалих будівель – це будівля першого в Російській імперії музею української історії, музею українських старожитностей. Ця будівля знаходилася біля стадіону імені Гагаріна, теж важливого військового об'єкту. В будівлі історичного такого музею, який виник на початку 20-го століття, розміщувалася бібліотека. На превеликий жаль, поруч з цією будівлею розірвався не снаряд, певно, бомба. І будівля має значні пошкодження, і швидкому відновленню навряд чи підлягає. Але остов, стіни більш-менш зціліли, і вигляд будівлі після належної реставрації буде мати автентичний. Тобто автентичність буде збережена, і ця будівля не буде новою. Те, що дуже ще постраждало, це будівля ще радянського, одного з перших кінотеатрів міста Чернігова, кінотеатру імені Щорса, в якому розміщувалися різні об'єднання молоді Чернігівщини після закриття кінотеатру і зміни ребрендингу у зв'язку з декомунізацією. Будівля історична, але вона дійсно теж дуже сильно постраждала. Радує, можливо, порадує тих, хто збирається в Чернігів. Ця будівля відігравала дуже важливу роль у збереженні вигляду центру міста, бо вона знаходилася на площі. Багато людей, хто почув про такі руйнування, в тому числі і я, були дещо засмучені, що тепер Чернігів буде вимушено, на превеликий жаль, виправляти оцей уже ставший всім звичним краєвий центру міста. Але виявилося, що головний фасад зі сторони площі якраз вцілів, а великі руйнування відбулися з протилежної сторони. Таким чином, багато гостей міста буде дивитися на все в оригіналі, а будівлю, я думаю, дуже швидко влада відбудує, бо вона буде ще виконувати свою головну функцію – це допомагати людям розважатися. І це не проблема. Ще одна з найбільших, певно, втрат по пам'яткам – це царська так звана альтанка 1911 року на Болтній горі, старовизному кладовищі міста, відомого ще з язичницьких часів. Ту альтанку зробили під приїзд Чернігова імператора Миколи II, і імператор так її не побачив. Тому альтанка дуже швидко перетворилася у місця паломництва для всіх закоханих. На її стовпах до останнього часу писали закохані люди свої послання. І не надто закохані. Там насправді була така культова місцина з унікальними написами. Один з моїх улюблених, який я дуже сильно полюбляю цитувати, це «Я люблю Машу Шаурму». Це дійсно змушувало думати про те, що спонукало людину написати потім. Там було цікаво досліджувати міський урбаністичний простір. Цієї альтанки вже не стало. Знаєте, те, про що ви говорите, заперечує те, про що йшлося, і були такі, і на Західній Україні ми чули такі чутки, що нібито історичні пам'ятки на Чернігівщині абсолютно не були чіпані, по них там не стріляли, не бомбили, і те, що ви кажете, абсолютно це заперечує. Чому ж? Я розповідаю про ті пам'ятки російського миру, які вже для нас
певно, не настільки вже й пам'ятки. Щодо інших об'єктів історичних і культурних, я би дійсно не сказав, що вони залишилися недоторканими. Наприклад, на території валу, це колишня фортеця міста, на якому знаходилася найбільша кількість пам'яток. Розірвалося одразу кілька снарядів, і один з них впав недалеко від найстарішого за академічно прийнятими джерелами собору часів Київської Русі Спасу Преображенського. А снаряд, зрозуміло, залишив відмітини на стінах собору, але це не критичні руйнування, це просто навсього руйнована побілка, і це все відновлюється швидко. Також доволі помітні руйнування, завдяки інформації, першочергово, співробітників Національного заповідника Черній Стародавні, відбулися в унікальному і єдиному, який цілів до нашого часу, храмі однонефному, тобто маленькому, всі в Київській Русі, Іллінському. Він якраз знаходився поруч з входом в Антонієві печери. І там повибував ошибки, виставляв запитні фотографії. Я сам на власні очі ще не встиг звідти перевірити, але ну, дійсно в приміщенні цієї церкви знаходився музей, якому потрібно було зберігати постійну температуру, вологість. Там унікальний іконостас 18 століття. На превеликий жаль, шибки були пошкоджені. Щодо результатів збереження об'єктів, впевнений, співробітники заповідника зробили все можливе, але просто сама правда і сама суть, що поруч не знаходилося і близько жодних важливих об'єктів, навіть інфраструктури, не кажучи вже про військові. І снаряди якраз лягали в житлові райони і в райони просто кладовищ в Київській Русі і колишнього монастиря. Це руйнування не значні, їх можна усунути безсумнівно. І найбільші втрати – це людське життя, а не будь-що матеріальне. І, знаєте, навіть були пошкоджені такі об'єкти, як Єлицький монастир. Це монастир відомий першочергово тим, що там знімали початкові сцени фільму «Вій» радянського в Чернігові. І постраждала Катерининська церква, яка якраз при в'їзді в місто, це головний храм ПЦУ на Чернігівщині. І снаряди там теж залишили відмітини. Але ж все буде виправлено. Люди роблять можливе і неможливе для того, щоб просто зробити так, щоб Чернігів зустрів вже в цьому році всіх гостей, і ніхто не був розочарований. Багато людей вже допомагає одне одному знайти житло, полагодити житло, збираються волонтери з території Заходу України, з якими я маю честь бути знайомий, вони вже відправляли величезні по кількості колони з допомогою, і тепер збираються люди для відновлення багатьох об'єктів культурної спадщини і громадської інфраструктури. Я гадаю, що навіть з території Заходу, що приємно, мій дядько, який просто навсього в Німеччині є, ну, приватним підприємцем, він просто самостійно робить ремонти. Він уже знайшов двері та вікна просто для людей і відправив їх в Україну. Всі роблять, що можуть. І я сподіваюся, що це просто допоможе всім нам зрозуміти, що всі у світі, всі одна єдина родина, але в родині не без урода. І, на превеликий жаль, подібне щастя виявилося нашим сусідам. Ну, нічого. Знаєте, дуже тішить те, що ви розповідаєте про те, що люди єднаються. Лучани, коли дізналися, що буду спілкуватися з вами, казали, що коли були в Чернігові, були на одній з ваших екскурсій, і ви от розповідали про Спасо-Преображенський храм, що він другий після Софії, найстаріший в Україні, якщо я не помиляюся. І казали, обов'язково запитай, що з ним, чи він не пошкоджений, бо він нам дуже-дуже сподобався. І от чи все гаразд, чи ми можемо
приїхати цього року, чи не потребує він відновлення. Інші казали, що були в Чернігові, бачили оці дерев'яні будинки, цілі вулички, чи часом вони не пошкоджені. І от навіть коли тут десь лучани хвилюються за пам'ятки архітектури, які їм сподобалися, то це теж багато що значить, і те, що так підтримує, так би мовити, і Чернігів, і це все, то ще мушу про дерев'яні будиночки запитати, коли люди цікавилися, що з ними, чи все гаразд? Я, по-перше, щиро вдячний, хоча б зі своєї сторони, бо від імені всього міста говорити не можу, лучанам, які зараз допомогли багатьом чернівцям, які виїхали до вашого міста, які допомагають зараз волонтерською роботою, і головне, які просто турбуються. Я, повірте, всі вдячні, а я від своєї імені скажу, дякую вам. А щодо дерев'яних будинків, ці з них ціліло, є деякі пошкодження. У нас свій час був утворено дивижну організацію, дивижне об'єднання дерев'яна мережа Чернігова, до якого долучилося багато громадських діячів. І це об'єднання зараз допомагає місту і на фронті, і волонтерською роботою, але вони не полишають фіксувати пошкодження. Вони вже відновили багато будинків і розповідали, що відновить все. Все, що буде пошкоджено, буде скоро допомагати гостям нашого міста зрозуміти душу Чернігова. Тому просто треба почекати. Після перемог взагалі все буде легко, але і зараз під час військових дій на нашій території робиться багато. Так що головне, щоб ми дочекалися поновлення автомобільного з'єднання з Україною нормально, по зруйнований міст автомобільний через річку Десну. Ну, дещо заважає швидкому приїзду гостей в місто. Ну, я прохаю всіх, хто турбувався про Чернігів, пам'ятати. Чернігів завжди віддячить вам, коли ви до нас прийдете. І дякуємо ще раз, що ми були в ваших руках. Але ви кажете, що уже роботи по відновленню тривають, місто оживає, і це дуже помітно. Чи багато вже людей повернулося? Я вам хочу сказати, по навіть тим чергам на дорозі, які я зустрів, їдучи з Івано-Франківської області, дуже багато людей зараз хоче пошвидше повернутися. Ми чудово розуміємо всі, що наш будинок, хоч і вся Україна, але свій завжди, свій куточок краще. Тому люди повернулися, але я гадаю, зараз це лише, можливо, 60% від довоєнного часу Чернігова. І це за дуже такими гарними підрахунками. І це непогано, бо хоч місто дуже повільно оживає, але воно ще далеко до свого відновлення. І це першочергово стосується інфраструктури. Мені просто дуже приємно, що Чернігів не полишила не тільки армія, але й багато представників комунальних служб, лікарів. Саме завдяки роботі всіх разом зараз можемо і простуватися на те, що люди, повертаючись, мають можливість тут жити, а не виживати. І це дуже класно, коли відновлено воду, коли є світло, коли є зв'язок, коли я зараз можу з вами спілкуватися через інтернет-з'єднання, і цьому немає перешкод. Тому все буде добре. От, власне, хотіла питати, чи є все необхідне в місті, і чи продукти почали більш активно завозити, бо знову ж таки через цей міст, який, знаю, що ускладнювалися логістичні поставки, чи все вже є? Я не буду казати, що все є. Звичайно, в багатьох, особливо в супермаркетах, магазинах, не вистачає багатьох продуктів, адже розірвалися колишні логістичні напрямки по поставкам певних продуктів. Але якщо дуже, то прагнути можна знайти по місту. Ви знаєте, коли в свій час теж опинявся в таких ситуаціях під час окупації, то головне правило в житті одне –
вовка ноги кормлять. Тому, звичайно, треба шукати. Це не таке легке життя, як було до війни, але давайте чесно, зараз не мирний час, і тому, враховуючи, що зараз ідуть військові дії, враховуючи, що зараз є набагато більш страшні моменти в житті, Чернігів вже через понад 20 з гаком днів зміг зрозуміло для людей дістати все, що треба. Тому залишається ще трошки, я думаю, через місяць вже Чернігів буде повноцінно у своїй красі, як то було до війни, за винятком, звичайно, зруйнованих об'єктів. Але якщо просто постаратися, то за рік-два скоро вже все буде як колись. Треба вірити. Бачила, що коли ви були в Івано-Франківську, то проводили екскурсію і розповідали про Чернігівщину. Чи не плануєте відновлювати екскурсії в самому Чернігові найближчим часом? Найближчим часом, певно, ні. Зараз, чесно скажу, не до екскурсії. Після перемоги, звичайно, це буде точно. Зараз я більш потрібний в інших місцях. Так що я буду сподіватися, що мої екскурсії ще будуть потрібні людям, і я залишу ще багато цікавинок після себе, так що все буде добре. Але після війни, як вони зміняться? Про що вони будуть? Я думаю, що я ще встигну підготувати екскурсію і оприлюднити її щодо просто славетних сторінок Чернігова під час цієї війни. У нас є герої, у нас є вже нові місця. Я спробую це все зробити, так що тут головне, аби все було добре по часу. Сподіваємося, що це буде в найближчий час. Знаю дуже багато українців, які кажуть, що після перемоги обов'язково будуть подорожувати Україною. Знаю точно, що точно заїдуть в Чернігів, потраплять на вашу екскурсію вже оновлену, і аби місто якомога швидше відбудувалося. Дякую вам за цю нашу розмову, дякую, що знайшли час, доєдналися до нас по відеозв'язку. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що разом зі мною розмовляв Ервін Міден, це екскурсовод та історик з Чернігова. Тримайтеся, бережіть себе, все буде Україна, слава Україні! Героям слава! На все добре вам!